З вами Римлян, 8 розділ. З 9-го вірша я буду деякі вірші вибірково брати. Ви благословенні, бо ви розумієте, про що я говорю. Мені легко з вами. А туди часто треба говорити і так, щоб люди захотіли почути, захотіли справді стати цікавими Богу, що вони приймають. Бог цікавиться тими, хто вірує в те, що він сказав. Йому цікаво, як вони будуть розвиватися. Він навіть буде робити, я вам чесно кажу, спочатку він буде робити, ви будете робити практично майже все, ну, недосконало, навіть неправильно, а він буде творити чудеса і знамення навколо вас. Так було зі мною. А чому з вами так не буде? Буде. А я думаю, з багатьма вже і було так. І ви вже переконались в тому, що такі кострубаті слова, не знав, що й говорити, а все вийшло. Ну, але ми вчимося і зростаємо. І справді, Бог хоче до нас говорити як до отців, а не як до дітей вже зовсім, немовлят. Тобто ми зросли до того, щоб справді чути, що це говорить Христос, а не хтось з нас. Але Господь повинен якось озвучити це слово. І так Римлян 8:9. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Отримати Духа Святого, отримати Духа Христового. Так, щоб було зрозуміло. Євангеліє говорить, що це можливо. 14-й вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Не католицьким якимось духом. Знаєте, зараз, чи православним, чи протестантським, зараз є навіть дух Рождества. Я не знаю, та чого нове? То всі такі говорять про це. Немає таких духів. Це все нечисті духи. Це все придумане людьми. Та й не людьми, а їхнім перевернутим розумом, які щось хочуть придумати, лиш би не прийняти те, що сказав Ісус Христос. І люди легкі на такі сприйняття. Чому? Та вони цим живуть. Для них це близьке. Дух Різдва. 16-й вірш. Сам цей дух свідчить із духом нашим, що ми діти Божі. О, отець вболіває тут за нас, щоб ми почули, що ми діти Божі. Він так хоче, щоб ми почули це. І щоб ми зрозуміли, що ми маємо життя вічне, що ми посаджені там, на небесах, і діти Божі навіть на суд не приходять, бо ми праведні, святі. Ми уподібнюємося Христу, все ближче і ближче, наближаючись до Отця Небесного, ми більше і більше протистоїмо царству темряви, сатані. Він, бачучи нас, він повинен втікати відразу. Ви подивіться про Ісусу Христу. Він прийшов, і біси проявлялися. Ну, у нас нема тут біснуватих, тому нічого не проявляється. Ну, коли зустрічаєшся з такими, а вже не раз зустрічався, вони інколи підбігають до тебе, щось сказали, і ти навіть не встиг їм щось відповісти, вони вже і втекли. Чому? І він втече від вас. Але ляпнути, він завжди щось хоче. Навіть в тому гадаринському краї він захотів ляпнути. Можна ми в свиней підемо? Яка дурня в нього, правда, в голові? Але й не дурня. Щоб насолити людям, він робить їм втрати. Сатана, він хитрий. І не тому, що Христос сказав добре, тому що Христос щось не дотягнув. Ні. Він знав, що свинське – це не Боже. Тому і дозволив. Багато свинського є в людях. Не духовного, а саме свинського. Тобто вони як свині. Ти їм говориш істину, а вони ці перли топчуть. Ти говориш їм, що ви розкидаєте, а треба з Богом збирати, тому що якщо ви розкидаєте, Богу це неприємно. Він відвертається від вас, коли ви топчете кров Ісуса Христа. Хіба він сьогодні не відвернувся від Росії? Відвернувся. Чому? Вони потоптали кров Христа. Ту заповідь, яку він купує саме кров'ю своєю, нову заповідь.